Струменева ін'єкційна технологія ямкового ремонту, за свідченнями фахівців, на сьогодні є однією з найбільш прогресивних у світі. В якості ремонтного матеріалу застосовується однорідна суміш кам'яного матеріалу з бітумною емульсією. Всі роботи із закладення вибоїн на дорозі виконуються із застосуванням спеціалізованої техніки. Сьогодні міський голова Юрій Вілкул проінспектував застосування нової технології ремонту доріг. Сегодня мы в городе начали ремонт дорог по новой технологии. Сейчас вот на площади Артема начинаем испытание этой технологии. Посмотрим, как она себя покажет. Это абсолютно новая технология, которая может работать вне зависимости от погодных условий. Специальные смеси, нагретые до определенной температуры. Поэтому, если будет нас удовлетворять по качеству работы, мы будем продолжать по этой технологии ремонтировать дороги в городе. Цьогоріч ремонт доріг у місті розпочався з центральних вулиць, але левова частка від усього річного обсягу запланованих відновлювальних робіт, за словами мера, припаде на другорядні автошляхи. Внутриквартальні дороги, дороги частного сектора, придомові, то, що ми говорили, на сайті горисполкома, на ресурсному центрі можна посмотреть. Там первый этап уже расписан. Будем выделять еще средства и будем делать и другие дороги. Перевага нової технології ремонту доріг перед традиційними полягає у тому, що її можна застосовувати при низькій температурі повітря. Головне, щоб не було ні снігу, ні дощу. Робота розпочинається з ретельної продувки місця дефекту. Це допомагає позбутися пилу, сторонніх включень і надлишкової вологи. Після цього тріщина або вибоїна промивається і підґрунтовується. Обрабатывается специальной эмульсией, которая затекает абсолютно во все трещины. И только после этого засыпается щебнем отсева. Но по срокам эксплуатационным минимальный срок от года до трех. По планам мы продолжаем уже после того, как будет приведена площадь Артема в надлежащее состояние для проезда, потому что вы видите, достаточно нагруженная с точки зрения пассажирского транспорта. Продолжаем работать по улице Мелешкина, 200 лет Кривого Рога, Коротченко и продолжаем дальше. По тим основним маршрутам, по яким движеться, в першу чергу, сьогодні пасажирський транспорт. Поки що у місті працює одна струменева ін'єкційна установка, але з наступного тижня приступить до роботи ще одна така машина. Працюватимуть вони, за планами фахівців підприємства «Веста Шляхбуд», з півночі та півдня одночасно, рухаючись до центру міста.